Миколаївщина під вогнем противника вже другу добу поспіль. В обласному центрі пошкоджені багатоквартирні, приватні будинки, комунальне підприємство, об'єкти газової, теплової інфраструктури, магазини. Про ліквідацію наслідків розкаже Марина Михайловська. Двері погнуло, я їх єлі відкрив, виходить, окна вибиті. Від новенького ремонту в будинку Івана не лишилося і сліду. Тільки недавно все відновили, після прильоту у 22-му році. Зробили і зовнішні, і внутрішні оновлення. Готувалися в'їжджати. Тут у нас потолки просвічуються, криша аж, потолки попадали, все посипалось. Вночі російські шахеди влучили у підприємство зовсім поруч, а приватні будинки, багатоповерхівки, магазини і зупинку громадського транспорту зачепило ударною хвилею. Комунальники найперше старалися звільнити дорогу. З самого ранку було все завалено, поліція перекривала рух, працювали ДСНСники, воно було вщент засипано битим склом, бетоном та частинами домів та бетонних конструкцій. Загалом пошкоджено майже 20 будинків. Найбільша проблема – вибиті вікна та двері. Хоч би збільше позабивати, тому що поки закажемо вікна, закажемо, то ще ж зима, нам ще теплиця. І ще, якщо буде прильот, то буде ще залітати. У нас 9 вікон. Внаслідок нічної атаки на місто також сталися пожежі в спорткомплексі та приватному секторі. Пошкоджено повітряну магістраль теплопостачального підприємства. Без опалення залишилося 9 житлових будинків. Жертв та постраждалих немає. Тим часом тривають роботи на околиці Миколаєва, куди влучили росіяни в середу зранку. Будинку, в який перебралася з Херсонщини родина пана Святослава, пощастило. Пошкодження незначні. Двойна ряма і одна ряма вилетіла, у хату впала. І на кухні, в дверях шибки повилітали. Загалом зачепило майже 120 приватних будинків та інфраструктуру. Армія РФ випустила по Миколаєву одночасно шахеди та ракети. Внаслідок вибухів було пошкоджено житлові будинки, виникла також пожежа. Також руйнувань зазнав один із об'єктів інфраструктури, на якому виникла ще одна масштабна пожежа. Ворожа ракета впала просто посеред приватного сектору. В результаті вибуху зруйновано два газопровіди – низького та високого тиску. Наразі підприємство «Миколаївгаз» виконує ці роботи щодо заглушки цих ліній. Без газопостачання залишиться в кінцевому ітогі 6-7 будинків, які зруйновані. Стоп вогню з завишки в декілька метрів побачила і пані Юлія зі свого двору після прильоту. Вибухнуло буквально перед її вікнами. Отут усе я спала, отсюди впала, і воно все на мене посипалося. Вибуховою хвилою знесло практично все на подвір'ї. Родина дивом залишилася неушкодженою, та жити тепер тут неможливо. Будинок, літня кухня, гараж, сараї, все постраждало, все постраждало. Даху немає. Та який ремонт, який ремонт? Тут не ремонт, тут треба все валяти і по-новому строїти. На цій вулиці вщент знищено 6 будинків. Мешканець одного з них загинув від отриманих травм. Пораненим надавали допомоги медики. Активно зверталися люди того ранку і до психолога. Ми даємо попити трошечки водички маленькими ковточками, для того, щоб стабілізувати стан людини. Наше завдання насамперед стабілізувати людину, для того, щоб придати для подальшого отримання психологічної допомоги. Також ми застосовуємо методи дихання для того, щоб стабілізувати саме дихання. І в цьому стані людина потрошки приходить до тями. Люди залишилися без газу, світла та води. На вулиці постраждалим роздавали найнеобхідніше. Перша психологічна допомога – надаємо гарячі напої, видаємо воду, видаємо продуктові набори, видаємо. Звертаються люди за допомогою вже пізніше, яким стало погано, особливо ті, у кого постраждали будинки. Ще вчора енергетикам вдалося відновити електропостачання. Сьогодні на місці ще працювали газовики та комунальники. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».